На Харківщині новий прокурор. Будівництво на вулиці Кандаурова, 2 тимчасово призупинили. Та як друкують банкноту номіналом у 1000 гривень? Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Олександр Фільчаков – новий прокурор Харківської області. Відповідний наказ про призначення Генпрокурор України Руслан Рябошапка підписав напередодні. Цю інформацію підтвердила речниця прокурора області Віта Дубовик. Фільчакову 40 років, він має дві вищі освіти – диплом юридичної академії імені Ярослава Мудрого та Харківського авіаційного інституту. У 2002-му почав роботу у прокуратурі Дергачівського району, яку за 8 років і очолив. У 2014-му керував прокуратурою Київського району. За рік став першим заступником керівника Харківської місцевої прокуратури номер 2. Це Київський і Новобуварський райони. І з початку 2017 року і до вчорашнього дня Фільчаков був керівником Харківської місцевої прокуратури номер 2. До цього посаду прокурора Харківщини обіймав Юрій Данильченко. Минулого тижня він подав у відставку у зв'язку із виходом на пенсію. Данильченко був прокурором області з 2014 року. У 2019-му його призначили на цю посаду повторно. Справу про стрілянину у супермаркеті «Рост» Державне бюро розслідувань передало у суд. ДБР завершили досудове розслідування. Про це кореспондентам Суспільного розповів речник відомства Олександр Білка. Підозрюваний у справі – працівник поліції охорони, який за версією слідства застрелив відвідувача супермаркету. Нагадаємо, стрілянина сталася 5 грудня 2018-го у супермаркеті «Рост», що у районі станції метро «Київська». Чоловік відмовлявся оплатити товар, його провели у підсобне приміщення. Там він перебував із працівником поліції охорони. Під час суперечки відвідувач поранив правоохоронця ножем та вибіг на вулицю. Поліцейський відкрив вогонь, чоловік загинув. На час досудового розслідування поліцейського відстороняли від служби, правоохоронцю загрожує до 8 років тюрми за умисне вбивство при перевищенні заходів, необхідних для затримання особи. Будівництво по вулиці Кандаурова, 2 тимчасово призупинили. Такої згоди сьогодні дійшли представники власника та місцеві мешканці. Останні проти забудови вважають її незаконною. Роботи на Кандаурова почалися торік влітку. Відтоді місцевим мешканцям, які проти забудови, підпалювали машини та погрожували. Усього у правоохоронців 5 кримінальних проваджень. Чи є підозрювані у справах, речниця Нацполіції області Олена Баранек надати інформацію пообіцяла пізніше. За словами місцевих, на Кандаурова зводять багатоповерхівку. Чи підтверджує це представник власника – далі у сюжеті. Сюди впала. Ось тут спальня дитини. Ось дім. Тобто, якщо б тут вибухнуло або відскочило далі від паркану, могла б бути пожежа. Олександр Гришаєв мешкає поряд з забудовою по вулиці Петра Кандаурова, 2. Звідти, за словами чоловіка, 2 тижні тому йому на подвір'я кинули коктейль Молотова. Ось так знімали відбитки пальців з пляшки. Її кинули через те, що місцеві мешканці протестують щодо сусіднього будівництва, каже Олександр. От спальні, дом. Ось спальні. Дім залишається без світла. Тобто, якщо тут уявити 5-поверховий будинок, то пів ділянки буде без світла взагалі. Олександр каже, його сусідам, які проти забудови, також погрожують. Просто зжигають машини в дворі. Просто спалюють нам машини на подвір'ї. Вночі кидають коктейлі Молотова, присилають людей з холодною зброєю, з ножем нападати. Олена говорить, зараз у поліції 5 справ щодо нападів на місцевих мешканців. Перше було торік улітку, коли почалося будівництво. Ця земля приватної власності. Її передали з порушенням. Замість майже 600 метрів, які належали колишньому власникові, новому передали у розмірі близько 1500, каже Хамходера. Ми обратились як начальнику департаменту. Ми звернулись до очільника департаменту територіального контролю, до Калини, який також письмово підтвердив, що це незаконно, що тут завжди була одноповерхова будівля. Здесь одноэтажное здание было всегда. Департамент терконтролю подав до суду, справу програв. Це підтверджує і речник міськради Юрій Сидоренко. Каже, подаватимуть апеляцію. За словами представника власника Віталія Галенченка, на Кандаурова зводиться триповерхівка. Без арешту. Нема арешту, нема заборони. Всі суди, всі скарги, всі суди, які були проти нас, всі були, ми виграли. Якщо не помиляюсь, це сокольним, по-моєму, триповерхівка, сокольним, як воно й було. Галенченко каже, один з місцевих мешканців хотів викупити будинок по Кандаурова, 2. Їм відмовились продати. І потім почалася ця ситуація, вони почали блокувати, заважати проводити будь-які дії.
щодо ремонту зазначеного будинку. Ми не хотіли, ну як, ми розглядали, але це не наш, ми купили наступне. Вот. Їх продавалось два, і ми просто купили наступне. Хамхадера каже, по допомогу місцеві звернулися до громадської організації «Фрайкор». Сьогодні під час переговорів з представником власника домовилися тимчасово призупинити будівництво. Відновлять після переговорів з власником. Альона Рязанцева, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Двох людей з Сум, які отримали травми під час вибуху на місцевому заводі, транспортували до Харківського опікового центру. Це чоловік і жінка, працівники заводу. Їх привезли напередодні увечері. Про це кореспондентам Суспільного розповіла головний лікар Харківської лікарні невідкладної допомоги Олена Ковальова. Вона каже, зараз за пацієнтами наглядають медики, вони у відділенні реанімації. Чоловік у тяжкому стані, у нього 70% опіків шкіри. У жінки стан середньої тяжкості, вона отримала 40% опіків. Чоловіка до Харкова доправили літаком, розповів льотчик громадської організації «Громадський повітряний патруль» Юрій Покусай. Ось так готувалися до відльоту із аеродрому у Сумах. На борту літака місце лише для одного пацієнта та лікаря, тому іншу пацієнтку везли до Харкова машиною, розповів телефоном Покусай. Викинули туди переліт з Харкова з лікарем-анестезіологом на борту нашого літака. Далі посадка в аеродром Грицинкова, завантаження і в зворотньому напрямку. Загалом весь переліт наш пацієнт переніс доволі нормально, будемо так говорити. Ну, зважаючи на той стан, в якому він знаходиться, звісно. Як я можу говорити, як я бачу, що він був при свідомості, ми навіть спілкувалися нашим пацієнтом. Далі виконали посадку на аеродромі Харківського державного аеційного підприємства в Харкові, це аеродром Харківського авіазаводу. І вже звідти швидкою був доправлений до лікарні. Вибух на пробковому заводі «Гуала Кложерс» у Сумах стався у суботу, 28 вересня, близько 11 дня. Трапилося це у цеху металізації. Тоді там було 19 людей, 8 з них отримали травми. У Нацполіції Сумщини за фактом пожежі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах, що спричинило тяжкі наслідки». У місцевому управлінні Держпраці, розповіла речниця установи Вікторія Жаловага, створили комісію, яка розслідуватиме цю подію. Від сьогодні не можна розраховуватися монетами номіналом 1, 2 та 5 копійок. Дрібні монети можна обміняти у відділеннях українських банків. Зробити це можна до 30 вересня 2022 року. Обмін безкоштовний та немає обмежень, йдеться на сайті Нацбанку України. Також з обігу поступово виводитиметься монета номіналом 25 копійок, яка поки залишається платіжним засобом. Але монети цього номіналу, що потраплятимуть у банки, не повертатимуться назад в обіг. На сьогодні в обігу залишаються монети номіналами 10, 25 та 50 копійок. А у банкнотно-монетному дворі Національного банку України сьогодні показали, як виготовляють нову 1000-гривневу купюру. Зображений на купюрі один із засновників Української академії наук, вчений Володимир Вернадський. В обіг таку тисячу введуть 25 жовтня цього року. Першочергово випустять близько 5 мільйонів тисячних купюр. Банкнота має 20 ступенів захисту. Над її дизайном працювали близько року. І від сьогодні за містом потрібно їздити тільки з увімкненими фарами. Виїжджаючи за межі населених пунктів, кожен водій повинен увімкнути денні ходові вогні, або, якщо таких немає, ближнє світло фар. Як розповіли у патрульній поліції, увімкнене світло може допомогти знизити ризик ДТП на позаміських дорогах. Стежте за подіями на сайті каналу, а також на сторінках UA Харків у Фейсбук та у Телеграм-каналі. А наступний випуск новин в ефірі дивіться о 19:00.